Гра гірника «Спорт» та «Інгульця» пройшла у селі Володимирівка, яке розташоване неподалік міста Жовті Води Дніпропетровської області. Гравці обох команд знаходилися під навантаженнями, які отримують на зборах. Проте цей факт не завадив учасникам цього поєдинку грати у відкритий футбол, який подобається вболівальникам. Першими могли відкрити рахунок господарі, але один за одним марнували свої моменти. Втім, гірнику «Спорт» гольова атака вдалася вже на старті зустрічі. Непогану комбінацію на 15-й хвилині чітким ударом завершив Юрій Батюшин. Такий початок зустрічі був неочікуваним для господарів, але гірник «Спорт» не зупинився. На 31-й хвилині команда Сергія Пучкова заробила штрафний. Пробивати його вирішив все той же Юрій Батюшин, який відправив м'яча у верхній кут воріт голкіпера «Інгульця» Геннадія Ганєва. Рахунок у матчі став 2-0, а Батюшину за першу 45-ти хвилинку вдалося оформити дубль. Гравець згадав, як забивав ці голи. Посмотрели на вратаря, потеряв позицію немного, і вирішив пробити. Уже забивал жемчужиной похожий гол. Попал. Здорово. Первый неплохо разыграли. Справа выкатили в середину. Шевчук сбросил мне. Я забил дальний угол. Заправил. Мне надо было просто попасть в ворота. Я сделал. Таким чином Юрій Батюшин вийшов у лідери серед бомбардирів гірника «Спорт» у контрольних поєдинках, що пройшли від початку року. Звісно, прибуває уверенності, але треба, головне, забивати в чемпіонаті. Зараз, головне, фізично правильно підготуватися, не отримати травми. А все, головне, показати результат в чемпіонаті. Ближче до перерви «Інгульцю» все ж таки вдалося відіграти один м'яч. Після невдалої спроби нашої оборони зробити штучне положення поза грою, Мішуренко вийшов сам на сам та переграв Павла Поштаренка. 1-2. У другому таймі тренери обох команд змінили свої склади. «Інгулець» частіше проводив час у атаці, де активними були два темношкірих гравця. Саме вони створили другий гол своєї команди на 71-й хвилині. Камерунець Елла віддав на партнера, і той заштовхнув м'яч у ворота, які захищав голкіпер гірника «Спорт» Юрій Камінський. 2-2. Якщо з автором голу «Інгулець» підпише контракт, то згодом ми дізнаємося його прізвище, а поки що він перебуває у статусі потенційного новачка. До кінця матчу команди більше не забивали м'ячів. Переможця у цьому поєдинку не виявлено. Состав міняємо все время. Ви ведь ищем оптимальний варіант. Чому? Тому що багато новеньких, різні сочетання. Понятно, що не можуть вони одразу виконувати всі требования, які є. Ну, стараються. Це найголовніше. Ми грали смішаними составами. Зараз нету задачі там наіграти якийсь состав. Є і молодих перевіряємо, ребят, підключаємо постепенно, і новички приїхали. Поэтому в цілому, я думаю, вийшла хороша бойова гра. Динаміка хороша була з обилием большого количества моментів. Ну, бойова нічия 2-2. Після бойової нічиєї команди продовжать підготовку до офіційних ігор. Для гірника «Спорт» це була вже п'ята зустріч на двох тренувальних зборах під час зимової перерви. Протягом цих матчів команда Сергія Пучкова здобула 2 перемоги та 3 нічиї. Працюватимуть на другому тренувальному зборі гравці гірника «Спорт» до 8 лютого.